Вітайте сердечно на каналі. Діші хоче зачати з такого поняття, як магія життя. Прошу, забачте. Забачте зараз то, що я покажу вам. І, можливо, зауважите щось такого магічного і незвиклого в моєму огороді. Тільки, правда, слухати голос Ками і далеко-далеко самоходів. Камусю! Прошу побачити. Бідачка має 14 лет, ну, 90 лет на людський вік. Так, так, ходь то, кохання. І так, спробуємо зауважити щось магічного в тим огороді. Чудовна погода. Ми утро виїжджаємо до Франції. Кама. Кама нестати за стаї. Камусь, застаєш? Застаєш тут в Польщі. Так, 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 тільки будь гречна. Зналязли знайомого, який буде опікуватися Камом. Ну і прошу. Шукаємо щось незвиклого, магічного. Тихо, Камусінька. Каме. Тихутка, моя дорога. Тихо. Слышиш? Камусь. Ну, нетерпливо. На старості вагуля стало така нетерпливо. І так. Шукаємо щось незвиклого. Діші, ктори у нас? 22-го, так? Вжесня. А що ми то видимо в огороді? Ружі. То теж незвиклий квят. Можна повідати квят милості. Магічний квят теж. Прошу забачити. Камусінька, ти нам не перешкоджай. Зараз пойдемо додому. Тут дуже такий хак руж цікавий. Де та магія? Тут теж. Теж, прошу побачити. Праві кінець вересня, а квітнум ружі. Чудовна погода. Сонце падає, не буде видати ті фонтани. Ще раз. Небо. Шиска шикується. Ну, можна повірити, єсінь. Навіть комусь стихло. І так, де там магія? Магія. А зараз побачимо. Чи то не магія? Тен став. Там навіть пливають рибки. Став. Квяти. Ружі. Небо. Сонце. Вежба манжурська, несамовита. Манжурська вежба. І я їду під ньом. І то можна побачити в моєму огороді. Магічне дерево. Кедись я його засадила. І так, що воно може дати?
она може нам дати, моїй родині, спиняло витечку до Франції. Наш молодший син зженіся. Також то магічне джева додає нам енергії, поводзення. Чудовне джева, магічне. Навіть візу піньончки може дати. Я мам ікони в Франції, можеш все дам. Чудовна магічна джева. Чудовна погода. Магія. Магія моєго огороду. І так, до побачення. До побачення. Ви Франції, судовної Франції. Жегни наразі. Польська. Жегни Свята Катерина. Жегни магічна джевка.